Друзі, ранкове шоу «Файн ранок» продовжується. Дякуємо, що залишаєтеся разом з нами. Ми дивилися з вами вже сюжет про таємничий острів на Тернопільщині. А зараз ми поговоримо про ще інші цікаві місцини на Тернопільщині, загадкові. Власне, поговоримо ми з Оксаною Ленчук, екскурсоводкою туристичного інформаційного центру у Тернополі. Доброго ранку. Доброго ранку, Тернопіль. Доброго ранку, студія. Доброго ранку. Ми знаємо, що туристичний інформаційний центр проводить багато безліч екскурсій, так різноманітних у Тернополі, на Тернополі. Тернопільщині. От насамперед хочеться дізнатися про такі, от виокремити самі такі найцікавіші екскурсії. Ми знаємо, що будь-яка екскурсія вона от така різнобарна, але хочеться от дізнатися про такі найбільше, можливо, загадкові. Ну, звичайно, це не тільки вам так хочеться. Взагалі-то ми вже 2 роки працюємо під таким девізом, який ще висунутий був на початку 20-го століття – «Пізнай свій край». І, на жаль, наші тернополяни, наші містяни, вони не дуже хочуть це робити. І тому піймати їх на екскурсію, і щоб вони таки захотіли на неї поїхати, подивитися, послухати, це, на жаль, можна тільки таким способом, коли їх можна купити от тим, от таким якоюсь такою. Хоча на містечний Тернопіль, на жаль, ніхто не записався. От ви казали, от дуже перепрошую, що вас я перебив, ви мені до ефіру розказували, що є багато безкоштовних екскурсій, і тернопляни от не так, є безкоштовні екскурсії, ну, наприклад, 15 квітня була перша фактично унікальна наша театралізована екскурсія. Записалося людей багато. І що цікаво, що записалося там, наприклад, більше 50 чоловік, які навчаються в наших різних навчальних закладах, саме на тих факультетах, які пов'язані з туризмом, з природою, з географією. Але з них, коли почали перевіряти, хто прийшов, то вийшло, що не прийшло майже нікого. Тому якось так було дивно, але насправді ми хотіли зацікавити людей тим, що у нас дуже цікава історія в нашого міста і дуже цікава історія в нашої області. Тому ми намагаємося продовжувати екскурсії, які починаємо в місті, тими екскурсіями, які продовжуються на область. Ну, наприклад, була в нас екскурсія, яка була пов'язана з найцікавішим, найунікальнішим, найбезлуддішим, найдурнішим, що в нас тільки в Тернополі було, тому що, ви розумієте, за всі ці роки історії, то все дуже сильно змінюється. От. І це продовжимо в екскурсії багато на Тернопільщині. Тобто подивимося і на найдавніше поселення, подивимося на найцікавіший каньйон і місто Заліщики, які теж вони утворюють, якщо з висоти дивитися, утворюють і оцей острів. Але дуже людей цікавить. Це вже є продовження храмів нашого міста, ну, наприклад, біоенергетики, зараз це дуже модно, звичайно, можливо, це десь в якихось місцях язичництво, але все-таки люди це вірять і, звичайно, що люди цим захоплюються. І тому виявляється, що всі наші 3 храми, вони є збудовані в місцях сили. І тому ти не тільки молишся, але ти ще й набираєш там певної сили. І легенди в нас завжди ходили. От бачите, а ви знаєте про це? О, знаєте, от хочу почути. О, бачите? От, що кожен наш храм, він, молитва там на певні напрями, вона дає дуже великі результати. Ну, наприклад, якщо ти хочеш знайти собі пару чи взаємопорозуміння в родині, з колегами і так далі, це треба ходити в церкву Різдва, середню або зелену, які називають. Якщо ти хочеш вийти з складної ситуації, там, позбутися якоїсь тимчасової неприємності, треба йти в катедру. От, якщо ти не можеш почати, бо не можеш чогось закінчити, дуже тобі це важко дається, треба йти в нашу надставну. А от в мене в Чернігівцях церква Святої Трійці. У вас в Чернігівцях, на жаль, немає чудотворної ікони, яка там була. На жаль, ніхто не знає, коли і куди вона поділася. Це була насправді унікальна ікона. І в нас, наприклад, був такий, до речі, ми туди час від часу їздимо, є екскурсія, яка називається «Старими кордонами». Нашою областю колись проходило дуже багато кордонів. І один з них якраз йшов по Гніздичні. І якраз там же ж знаходяться ваші Чернігівці. Відповідно до цієї ікони навіть був такий випадок, що власник міста, який був дуже таким фанатичним римокатоликом, який не дуже гарно поводився відносно інших вірувань, от, і не дозволяв, там навіть були всякі прикрі випадки в самих же Чернігівцях, коли паломники приходили. От, а насправді легенди говорять про цю церкву, що це єдине, що залишилося від давнього монастиря ще до монгольських часів. Єдине, що багато чого там шукали археологи, ну, але я думаю, що не все знайшли.
От, так от, ця ікона поставила на ноги оцього нашого власника міста, який потім зовсім по-іншому став відноситися і до того села, і до розбудови церкви, і тому подібне. Але таких місць насправді є дуже багато. Дуже багато людей їздять в Почаїв. Правда? Угу. Їздять по Чаїв, але їздять як до християнської святині. Виявляється, що колись наші предки, язичники, вони ходили на три гори. Це була Божа гора, це була Почаївська гора, і це був Підкам'янь, який тепер Львівщина, але колись це було Тернопільське воєводство. Знову ж таки, є екскурсії, які по Тернопільському воєводству. Це частина Львівщини і досить там майже на 90 кілометрів від Тернополя. Це якраз по Львівщині, але це колись наше воєводство. Відповідно, оці місця сили насправді дуже цікаві, з дуже цікавими легендами і в дуже гарних місцях, де є і археологічні різні споруди, в тому числі і національного значення, як Підкам'янь. Ну, а я вже промовчу про Почаїв, як це насправді є перлиною, на жаль, на Божій горі не збереглося того, що було, але відновлюють. Але знову ж таки, є ще подібні гори, але це вже на Медоборах. Єдине місце, де висвячують в Східній Європі язичницьких жерців. Mm-hmm. Ну, це тільки, звичайно, одна ніч, найкоротша, і туди не так просто добратися. Оце є село Городниця, є гора Богіт. До речі, Дольмен. Наші історики дуже багато висунули різноманітних версій, що це за дольмен, але мені подобається одна, що жінка, яка вже при надії перші тижні і хоче душу когось з своїх предків, вона заходить в той дольмен, ну так було колись, так колись вірили. Там стояв знаменитий збруцький ідол, але це одна гора, але ще Дзвини Город і ще Говда. Кому вони були присвячені, як молилися. Ну це, звичайно, дуже важко туди добратися, але є простіше місце, де тепер православна церква Чесного Хреста, правда, воно досить віддалене від Тернополя, але все-таки це наш Борщівський район. І це недалеко, колись присілок більше Золотого. Є таке село Монастирок. От, і там дуже багато різних легенд. Ну і, наприклад, киянки, які не можуть знайти собі пару, їздять в нас в Монастирок на покрови. Бачите, а наші тернополяни про це не знають і шукають пару якимось іншим способом. А киянки вірять в це. Такий ефективніший матч. Є факти. Є. Я навіть веду певну статистику, розумієте? Так само, як веду статистику про там ті всякі чудотворні купальні. Ну, звичайно, для цього це потрібна віра людська. Віра людська може перемогти не тільки себе, але хто зна що. Але все-таки, хотілося б дуже, щоб наші тернополяни все-таки ходили на екскурсії. От цього, буквально десь, може, до місяця часу була безкоштовна екскурсія для глухонімих і слабочуючих. Це вперше, дякую пані Надійці, яка і сурдоперекладача, яка намагається тримати оцих людей, тримати в курсі всього, що тільки можливо. Я дуже хвилювалася, хоча маю багато років, з різними, звичайно, людьми, але з такою категорією ще не працювала. Але екскурсія просто вийшла неймовірною. Чому? Тому що ну, так давно мене вже ніхто не слухав, і настільки цікаво їм було, що ми там перетягнули по часі і так далі. І тому. Ну, але людям сподобалося. Тому бувають різні екскурсії, для всіх можна знайти свою нішу. І насправді ми хотіли, щоб наші тернополяни все-таки почали поважати наше місто і знали його, тому що, на жаль, більшість людей кажуть, те, що там в тому Тернополі, те, чого я буду ходити на ті наші екскурсії. От, і навіть, кажу, навіть от такими різними атракціями зацікавити важко. Оголосили кримінальний Тернопіль, але на нього записалося тільки 30 осіб. Це театралізована екскурсія, дуже багато людей має бути задіяно. Ну і, звичайно, ми його відклали, знову ж таки, безкоштовно. Навіть не знаю на коли. Ну, погода погана, дощі. А скільки потрібно людей для цієї? Ну, це, розумієте, що це масова екскурсія. Це грають і волонтери, і актори, і так далі. І там дуже багато різноманітних таких фактів, які вимагають ще там вибухотехніки, зброї і так далі. Тому нічого хочеться, собі, щоб це було хоча б, ну, там до 300 осіб. Це звуки і так далі. Це безкоштовна екскурсія. Це безкоштовна екскурсія. Ну, якщо на першу все-таки прийшли, і ми вже, ну, я вже видумувала, хто знає який сценарій, зрешті на тій же ж першій екскурсії мене застрелили. Вона мала перейти в кримінальний, розумієте, бо це мало бути зацікавлено. Але погода перемогла. Угу. Тоді, коли було заплановано, на жаль, Тернопіль, ви знаєте, що місце таке, що коли затягне дощ, то затягне дощ, але ж і під дощем можна з парасолькою. Український Лондон, так?
Так, ну, бачите, трошки погода змінюється, клімат змінюється дуже істотно, все змінюється. Але все-таки можна ходити під парасолькою, якщо актори згідні це грати. І будь-яку погоду. Будь-яку погоду, то чого би це не використати? Ну, сподіваюся, що все-таки це якось буде розвиватися. Хоча хотілося, щоб все-таки більше. Ну і на це ми працюємо, ми залучаємо маленьких дітей, тому що якщо дитина, от був такий випадок, табір приводить діточок на катедру і на наш Тернопільський замок. Ну і дівчинка така, ну, я не знаю, малесенька зовсім, років 7. І їй сподобалося. Вона так слухала захопливо, бо є діти, знаєте, швидкі, є, які не слухають. А ця дитина так слухала, я її аж запам'ятала, в неї з відкритим ротом, з відкритими великими очима. І що ви думаєте? Вона минулого тижня приволокла цілу родину. Каже, мамо, як ти не знаєш? Класно. Так не можна, треба знати. Бо, ну, і вона переказує ті всі мої слова, що якщо ти живеш у місті, ти повинен його знати. Тому ця дівчинка, вона вже вловила хвилю, що дійсно треба пишатися містом. Бо насправді, отак, йдеш площею, і коли іногородні запитують, а що у вас можна подивитися? Та йдіть до ставка, більше нічого немає. Це дуже шкода. Це дуже шкода. І коли ти починаєш на такі екскурсії, коли дійсно друзів притягли, бо ті не хотіли йти, і таких починаєш зачіпати там, на таку, на іншу тему, питати щось, то насправді тернополяни про місто знають дуже мало. Я хочу сказати, що наша Тернопільщина дуже прекрасна от і загадкова. І насправді історію потрібно пам'ятати, а от хочу попросити режисерів, щоб ми зараз показали. Насправді ми прорахували, що якщо їздити і брати в день 4-5 об'єктів, то вистачить таких дійсно вагомих, вистачить на 31 день. Це мало де таке є. Причому наші всі пам'ятки, всі місця, вони дуже різноплановими. Можна поєднувати сакральну архітектуру, можна природничі, можна історичні, можна археологічні, будь-які, але вистачить на 31 день і дуже гарних пам'яток. Це насправді мало де таке є. Давайте ми ще, пані Оксана, прокоментуємо світлини з екскурсії. От зараз я попрошу вивести, показати нам на телеекран. От, якщо буде така нагода в наших режисерів. От, є. Це у Тернополі. Це в Тернополі, це наш макет. Це якраз перед початком, ну, це є початок екскурсії про унікальність нашої катедри непорочного зачаття Діви Марії. Звичайно, що починаємо з макета і розповідаємо, де, коли, чому і саме в цьому місці почали будувати. Так. А оце унікальні розписи. Оце най, що я кажу. Ну, наприклад, Станіслав Строїнський, він тоді взяв таку техніку, яка зараз дуже популярна, це 3D, 5D. І бачите, там немає відкритого купу. А виглядає так, ніби цей купол відкритий. Є колони, є святі, є світло яке. А зайдіть в катедру, чи є там таке? Немає, звичайно, що знищила війна. А от так виглядав наш Тернопіль, це 19 століття, і це є катедра. Там надгробки цвинтаря, який був перед катедрою, хто про це знає? Правда? Там сама катедра, яка була ніколи не тинькованою, ну ніколи це до війни, бо після війни довелося це зробити. Ну і, звичайно, самі тернополяни, як вони виглядали. Зрозуміленько. А ще хочу от вас запитати, от люди, охочі, які хочуть записатися на екскурсії, от куди їм потрібно звертатися? В туристично-інформаційний центр? Чи, так, туристично-інформаційний центр, він намагається акумулювати це все, що є в Тернополі. Тобто, якщо якась туристична фірма щось робить, якийсь екскурсовод індивідуально це робить. Але, на жаль, збірних екскурсій дуже мало, тому що на тому всі, як кажуть, попеклися, тому що найняти транспорт, а потім люди не запишуться. Ну, але все-таки є такі фірми, які цим займаються, і так само тим же ж займаються, особливо по місту, займається інформаційний центр. Тому кожного тижня щось відбувається, знайти для себе щось можна. От було файне місто. Відповідно, збірні екскурсії, але на збірні екскурсії тернополян прийшло 10, то, перепрошую, троє, а на одну там на катедру прийшло 10 учасників файного міста. По місту вже прийшло більше, але знову ж таки файного міста. Хлопці і дівчата, які після напруженої ночі на фестивалі встали все-таки і в першу половину дня прийшли на екскурсію, це дуже добре. Це досягнення. Це досягнення. Але чому не прийшли тернополяни? Оце вже питання. Це вже інше. Так, над цим треба працювати, в тому числі, звичайно, телебачення. Показати наше місто, яким воно було. Бо всі чомусь думають, що якщо воно зруйновано війну, то тут немає про що. А так, тут немає стільки чого показати, як у Львові чи в Чернівцях, але є що розказати.
Друзі, звертайтеся до туристичного інформаційного центру у Тернополі, до Оксани Ланчук. Так, дякую вам за те, що завітали до нас у студію, за те, що розповіли про дуже класні, мальовничі, загадкові екскурсії Тернополі.